Ворог продовжує тиснути на Покровському відтинку. Більше про оперативну ситуацію там розпитаю Миколу Коваля, пресофіцера бригади «Червона калина». Пане Миколо, вітаю вас. І хочу одразу глядачам сказати, що зараз на екрані ви бачите QR-код, а це означає, що йде збір. Будь ласка, долучайтеся. Пане Миколо, насамперед хочу вас запитати, будь ласка, розкажіть трохи більше про цей збір. Я би хотів привітатися, бажаю здоров'я і сказати, що збір для потреб наших пілотів, для потреб пілотів ударних і впівдронів, адже зараз дуже ефективно і ворог використовує впівдрони, і ми зрозуміли, що за допомогою впівдронів і мавіків ми можемо якісніше та ефективніше знищувати ворога. І навіть за допомогою дронів ми можемо і штурми відбувати, і краще втратити 100 дронів, чим одного бійця. Я вважаю, що це надважливо. Тому, так як ми знаходимося зараз на найгарячішому напрямку Покровському, тут цілодобово нон-стоп ідуть бої, і нам вкрай необхідно поповнювати зараз запаси. І багато нам і держава надає дронів і різного типу, але лишніх дронів не може бути зайвих. Так, багато дронів точно не буває. А скажіть, будь ласка, пане Миколе, чи є якась сума бажана, яку треба зібрати? Ми збираємо 3 мільйони, але вони поступово накопичуються. Ви розумієте, що Mavic 3T, він не дешевий. І якщо взяти там декілька Mavic'ів, це вже мільйон. І співдрони, якщо брати там зічною камерою, також вони коштують грошей. Тому дрони, вони FPV, вони одноразові, на жаль, тому ми їх можемо за добу використовувати там до 50 до 100 дронів. Так, пане Миколо, абсолютно, ви маєте рацію. Я зараз ще раз звернуся до глядачів. Будь ласка, ви бачите QR-код зараз на екрані, це означає, що йде збір. Не залишайтеся байдужими. Гривня, 2-3, скільки можете, 50-100. А маленьких внесків не буває, кожен внесок важливий. 3 мільйони – велика сума, але нас з вами багато. І разом ми збирали ще й на такі суми. Будь ласка, допоможіть хлопцям. Це наша спільна боротьба і обов'язок. Пане Миколо, знову до вас. Яка ситуація в вашому секторі на напрямку загалом? Ну, на Покровському напрямку загалом ситуація залишається важкою в тому, що ворог цілодобово штурмує великою кількістю людей, живою силою, не задіюючи техніку. Тобто за добу може бути близько 50 штурмів. Ми відбуваємо всі штурми і всіма силами та засобами намагаємося стримувати ворога, задіюючи всі сили, що в нас є. Це артилерія, танки, міномети, FPV-дрони. Все, що в нас є, все, що ми можемо використати, ми все задіюємо. Угу. Що стосовно, яку ворог тактику використовує, то це вони закидають по групам від 10 до 20 чоловік. І ось такими групами вони штурмують, тобто заходять, розсипаються, щоб їх було важко було вкупі знищити. Вони розсипаються і потім починають рухатись в тому чи іншому напрямку. Зрозуміло, що ми заздалегідь вже виявляємо за допомогою дронів, але їх настільки багато, що знищуємо одну групу, за нею знову інша заходить, і так група за групою заходить. Тому, на жаль, в цьому плані вони перевищують кількістю живої сили і не жаліють цієї живої сили. А от скажіть, будь ласка, захоплення Покровська і Мирнограда – це пріоритетна ціль для ворога. Так вважає Дмитро Філашкін, це голова Донецької обласної військової адміністрації. А чи погодитеся ви з таким твердженням? І якщо так, то чому ці міста, на вашу думку, які переваги прагне собі забезпечити окупант? Ну, якщо він дійде до Покровська, там в нього вже буде пряма дорога до Константинівки. Це можна буде побачити навіть по карті. І взагалі він дуже зібрав зараз ворог, дуже зібрав велику кількість таких кулак ударний на Покровськ. І сказати, що для нього пріоритет тільки може бути Покровськ і Мирноград, ну, просто навіть якщо
які з населених пунктів не заходять, вони вже починають розповідати, що ми захопили, що там вибули українські війська, і цим хвастатись, і проводити ІПСО. Покровськ є пріоритетним для ворога. Ми, я скажу так, ми зараз ворога стримуємо достойно. А скажіть, от завдяки чому вдається стримувати оцей нескінченний штурм? Не лише ви розказуєте про нього, таке враження, що він по всій от взагалі лінії фронту іде оцей нескінченний штурм без там надмірної кількості, чи взагалі без там бронетехніки, рідко коли бронетехніка, але всі кажуть, засилають оці маленькі групи, так? Ну, тому що дрони, я ж правильно розумію, так. А яким чином стримувати оцих, не скажу кого, не можна поки що казати? Ну, окупантів стримуємо ми перші, хто зустрічає окупанта, це піхота. Скажіть, будь ласка, вони перші. Ну, тобто, це стрілковий там бій, наскільки я розумію, так? Піхота на піхоту, так. Фактично. А скажіть, будь ласка, яку роль відіграє оця от російська фронтова авіація? Дуже часто використовують каби, але останні доби то порішили випадки використання кабів. Може, багато факторів впливати на те, що вони каби зменшують використання. Але артилерія в них постійно працює. І повернуся до того, що зараз максимально йдуть тільки стрілкові бої. Тобто ми артилерію відпрацьовуємо, з кидами, з дронів, ми і з PV-дронами, мінометами, всім засобами. Але піхота, вона постійно з цими стрілковими боями зустрічає ворога. Я не знаю, чому так, але першу групу знищуємо, знову друга заходить групу. І так можемо знищити близько 100 там живої сили противника. І за нею знову інша зайде група. В них оцей нескінченний якийсь живий людський фактор, що, знаєте, стримувати його дуже важко. Ну так, ви знову маєте рацію. Нескінченний або такий, який би вони хотіли, щоб він здавався нескінченним. Ну, можливо, і так. Ну, тим не менше. Ну, да, може бути так, що закінчиться, і вони просто зупиняться в одному місці, і все. Дай Бог. Ну, точно про це всі молитви. А скажіть, будь ласка, я ще раз нагадаю нашим глядачам, будь ласка, ви зараз бачите QR-код на екрані. Це не просто так, ви знаєте, що це йде збір. Гривня, 2, 3, 50, 100, скільки завгодно, скільки можете, це на дрони для наших хлопців. Будь ласка, сума бажана, вона досить велика, але нагадую, нас з вами багато. Збирали і не такі суми. Будь ласка, допомагайте, не залишайтеся осторонь. Ви самі чуєте, яка важка ситуація і як дрони впливають на це. Пане Миколо, наскільки дрони ефективні і наскільки вони впливають на ситуацію? Дуже ефективно впливають дрони, ще раз скажу, за HPV. Є у нас дрони, які можуть скидати більш габаритні снаряди, щоб було більше ураження по ворогу. Є також у нас розвідувальні дрони, такі як мавіки. Ну, чи ви розуміли, не потрібно відправляти людей на розвідку, розвідників, а можна провести аеророзвідку. Це дуже і допомагає піхотинцям, і економимо час. Пілот злетів, за 15 хвилин може розвідати дані, які можуть допомогти піхотинцям стримувати ту ж саму позицію, або знищити тилову колону, або обрізати логістичні лінії. Тобто дрони зараз дуже потужно і сильно впливають на хід війни. Пане Миколо, дуже вам дякую за ваш час. Ще більше я вам дякую за вашу службу. Це Микола Коваль, підполковник, пресофіцер 14-ї бригади «Червона калина». І хочу сказати на прощання, що поки ми з вами розмовляли, точніше, ви розповідали про ситуацію, вже 100 тисяч є за цим QR-кодом. Шановні глядачі, будь ласка, не зупиняймося. Дякую. Нам потрібно. Дякуємо вам. Вся подяка вам, захисникам. Це наш обов'язок і ну, це обов'язок допомагати нашим захисникам. Дякую вам і глядачі, будь ласка, не залишаємо QR-код без уваги. Дуже все просто. Гривня, 2-3, будь-яка сума
вона допомагає. Дякую вам, пане Миколо. Бажаю здоров'я. Побачимось. Слава Україні! Героям слава!